Привіт, друзі! Кіт у мішку або достойний навігатор. IPX7. Мотонавігатор з AliExpress. Будемо розбиратися, що воно таке. Так, така ось коробка. Все упаковано класно, герметично. Сам навігатор. Має бути болтик. Так, і все. Це база вставляється на мотоцикл. Це сам навігатор. Я думав, що буде важкий, а не нормально. Не буду його тіліпати. Нормально. Потім, що тут є? Так. Це стаціонарний, має бути стаціонарний кабель з блоком. Кронштейни, щоб чіпляти, має бути на дзеркало і на руль. Так, і ще такий от кабель Type-C на USB і Type-C і USB до навігатора. Нормально, що можна зняти та щось навіть в машину підключити. Будемо встановлювати та розбиратися і потім продовжувати відео, коли я вже зрозумію, як воно працює і що і куди. Ну що я можу сказати? Пару днів я його поюзав, щоправда по місту тільки їздив, ще поїду в подорож, там вже буде видно, як він себе покаже. І можу сказати, класна річ. Мені сподобався. Така ось база. Я її причепив і під'єднав напряму до акумулятора. Провів там під пластиком і до акумулятора. З цим блочком. Там є і запобіжник, і все разом. Так що має бути надійно. Потім ця база, якщо не треба використовувати навігатор, лишається тут. Він від'єднується. Таким ось чином защелкується. Тут ще є такий ось болтик. Що так, коли поставив, береш його, зажав. І все, і він нікуди не дінеться. Також, якщо вже під'єднав, то він включається і під'єднується зразу до телефона. Я вже його під'єднав через Bluetooth. Або можна, тут є кнопка, включаєш і виключаєш. Потім є злот під microSD, під карту пам'яті. Не знаю для чого вона, але навіть є одна кнопочка. Отакий от BMW GS 1200 висвічується, коли вона включається. Він включається. І що казав? От, слот SCADA CD. Не знаю, може якусь музику ставити, може фільм ставити, коли стоїш, то може переглянути щось. А може навіть з GoPro, ось він під'єднався до телефона і вже показує навігатора. А може навіть коли ввечері там знімаєш цілий день на GoPro і вставив туди CD-шку і можна переглянути те, що назнімав. Але я ще не пробував, треба попробувати, так як я знімаю 4К 60 кадрів в секунду, не знаю, чи він підтримає це відео. Так, що тут є? Тут є в настройках систем. Всі багато мов. Італійська, я взагалі-то користуюся італійською, але зараз поставлю для зручності відео українську. Потім Wi-Fi, Bluetooth можна під'єднувати як Android, так і iOS, як його називається, iPhone.
Потім налаштовування звуку. До речі, налаштування сюди заходиться, щоб налаштувати гарнітуру. Та як він зараз з'єднаний, ось, якщо з'єднаний тільки з телефоном, тут значок Bluetooth висвічується. Якщо зараз з гарнітурою я налаштував, то оця зв'язочка, вона означає, що ти на зараз 3 пристрої. Тобто телефон, гарнітура шлема і сам навігатор. Потім з корисних, що? Ну, сам навігатор. Тут зараз подивимося, чи він дасть мені, скажемо, шлем. Я підключив вже. Так, зараз виключимось. Отак от раз. Поїхали. Так, він сказав у навігатор. Не знаю, чи буде чути на камеру. Потім йдемо далі по основних параметрах. Тут ось класна річ. От, якщо бачите, зараз сонячна погода. Сонечко світить, дуже яскраво, і він, йдемо на дисплей, яскравість лише половина, можна ще більше зробити і буде яскравіше. Отак от. О. Тобто видно, дуже заяскраво, видно дуже добре, лишимо так, як було. Може на 6. Поставимо на 6, на 7. На 7 хай буде. Так само контраст, кольоровість, все виставлено на 5. На 5. Потім, ладно, тут день-ніч. Так, ну і все таки тут музика, але погано я не знайшов Spotify. Так я користуюся Spotify, це все це з телефону вийшло. Так само, коли їдеш, я вже пробував, коли їдеш, що тобі приходить якесь повідомлення або повідомлення в WhatsApp, воно йде звук і висвічується, хто тобі написав, і що так як в телефоні. І потім, якщо воно виходить, це віконце, і тут написано внизу, і скільки повідомлень тобі прийшло. Потім класна річ, оця метео мені сподобалось, шукає, каже. Не знаю, чи було не знаю, чи було чути, мабуть, трошечки було чути в камеру. Це добре, тому що коли їдеш, наїжджав, і він тобі по геолокації там повідомляє всю погоду, яка зараз в тебе. Тобто їдеш ти в дощ чи не в дощ. І таке це то, що я ще вже докопався до цього, а решта, то, що мені не цікаво, воно мені не цікаво. Потім навігатор нормально робить, я вже декілька місць їздив по місту і достатньо точно, але це Google Maps, то те ж саме, як і в телефоні. І так само підтримує 5G, так як у мене в телефоні 5G, і він підтримує 5G, це дуже добре, тому що зв'язок моментовий. Так як і під'єднується він. Виключаєш, потім включаєш, зараз він включиться і одразу ж під'єднується. Тобто їдеш навіть, якщо виключив, не знаєш місце, включив, наклацав, так от, завантаження даних і пішов. Все, він під'єднався. Нажимаєш сюди, сюди, ні, має сам включитися. О, все, сам підключився. Скільки тут прийшло? А він ще їде, бачиш, ще й включений. Окей, що ще? Ну ладно, тут все по навігатору, так як воно, все як і є. Потім, що еквалайзер є, шпалери, що міняєш, які хочеш, екран. Потім музика, музика треба, це wireless до iPhone, якщо тут Android, тут wireless йде. Все, в принципі, більше для нього нічого не треба. Мінус, дуже великий мінус, що для мене, як на мене, тому що я його закріпив на цю паличку,
паличку, трубочку, яку я сам зробив, цей кронштейн для манометра і для зарядки, також для тут термометр, він показує температуру зовнішню і також вольтаж акумулятора. І що? Сам навігатор 220 грамів, сам кронштейн, бо він ж залізний, він 208, майже 290 грамів. І це все разом більше пів кілограму важить. І тому воно на дорозі отак бовтається. Ну, ще є кронштейн для руля, кронштейн для дзеркала. Так, ну, тут не можна, тому що він буде цепляти в моєму мотоциклі на вітрозахист. І не знаю, якщо потім я побачу, що воно не буде мені добре, я переставлю його на руль. І так, батареї в нього нема, тому якщо б ще була батарея, то це ще більше б важило, ще б грам 100 точно, а то і 150. Ну і то добре, не треба і та батарея наша, якщо підключив, поставив і все, він включений. Ти ж не будеш десь йти по ньому їхати. Це навігатор для мотоцикла. Ну все, проводі така от теорія цього навігатора. Зараз виїдемо за місто, трошки провіримо, як він їде, що він показує. Так, і ще одне. Пункт призначення можна нажимати, задавати тут. Тут писати, або напряму з телефона він копіює. Він копіює зразу. Напряму з телефона. Маракалагоніс. Поїдемо. Одне містечко Маракалагоніс. Поїзд. І все, він уже там. Поїхали. Все. Їдемо. Тобто повна копія. І класно, що телефон виключаєш, він енерго зберігає енергію і все робить навігатор. О, їдемо. Так, а ось проїдемо по цьому поліцейському, як він трошки тільопає їм, чуть-чуть, але якщо їдеш по рівнесенькому, то нормально може бути. Бо дуже не хочеться мені його сюди вставляти. Тут так зручно, тільки зір опустив трошечки і вже дивиться і вперед, і сюди. Ну, може якось звикну з цим. Що ще хотів додати, це само собою є водозахист, тому що все, навіть ця злот мікро-CD, вона з такою от кришечкою, що закручується на два болтички маленькі і з резинкою. Потім, що тачскрін не мультитач, робить тільки одним нажаттям, натисненням. Тому ще й трошечки треба так нажати. Це добре від крапель дощу, тому що як їдеш в телефоні, самі знаєте, хто їздив, якщо дощ капає, краплі попадають на екран, і він сам собі починає, сам собі смс-ки по повідомлення, все слати, дзвонити, що хоче робити. Тут такого не буде, тому що екран так розроблений. Так, казав за батарею. Плюси, що немає її, це зменшення ваги. І ще одне, як на мене і як для мене, тут на Сардинії жарко, дуже жарко. Влітку то взагалі цього року не так, вже пізно почалося літо. Але того року то 44 градуси доходило. І якщо б була батарея, він би перегрівався. І
не виключав себе. Ну, я так думаю. Так як того року попало мені, я з телефоном, як і всі ми користувалися навігатором в телефоні. І я заїхав в гори, було дуже жарко. І він що? Він загрузив мапи, поки не було лінії, не було зв'язку, я їхав по тому загруженому маршруті. Потім він виключився, я тої дороги не знав. Це було на другій стороні острова. І він виключився, телефон, потім остудив я його, включаю, все, я не можу загрузити карти, тому що мапи, тому що нема лінії, в горах немає, який там зв'язок. І все, це я півдня блукав, щоб виїхати з тих гір. Півдня, щоб не вертатися, то я хотів проїхати туди, куди я їхав. І от це зараз будемо випробовувати цього літку, як він себе поведе. До речі, їду через декілька тижнів у тижневу подорож. От там ми побачимо, який він кіт в мішку. Бо так, я купив його як кіт кота в мішку. Не знав, що воно таке, так продивився пару оглядів, декілька оглядів на Ютубі, що воно таке. Але не шкодую взагалі. Поки що, але чого шкодувати. Нормально, працює, робить. Отак, доводиться їхати потихесенько, щоб мікрофон вітер не задував, і мене обгоняють. Ну ладно. Добре. Що хотів ще круїз-контроль. Це є огляд на цей круїз-контроль. Або, бачите, до речі, і дзвінок. Моя дружина дзвонить і воно висвічується, щоб відповісти. Добре, бувайте, друзі, бо маю передзвонити моїй дружині, до речі, я їду до неї. Все? Зайка, я на камеру розмовляю. А як він відповів? Він в кармані включився і відповів. Так, добре. Давай, пока. Я зараз їду вже. Пока. Так, їду вже поруч. Виключайся. Буває і так, що телефон сам включається об ногу, бо він в кармані. І, певно, нога відповіла моїй дружині. Добре, друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео, які будуть ще й найгарніші, ще й цікавішими. Тим більш початок літа, зараз починаються подорожі. Та дивіться мої відео, які вже є на каналі. Ну і ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобалось цей огляд. Не дуже такий великий, але від власника тільки що купившого цей навігатор. Але чесний огляд. То, що треба, то в цьому навігаторі є, я кажу, все як є. Це не реклама, мені ніхто за це не платить. І я рахую, що це наступна класна річ від китайців, від AliExpress. Так як є і цей круїз-контроль механічний. На. Включив, і ця рука може відпочивати собі спокійненько. Огляд на цей круїз-контроль я маю на каналі. Бувайте, друзі. До наступних відео. Па-па.